videozakaz.com. Бажаєте перетворити свою оселю на справжній інтер'єрний шедевр? Саме час зазирнути на вулицю Робочу 148 до салону «Фенікс». Безмежний вибір дверей, приголомшливий дизайн кухонь, функціональність корпусних меблів та інтер'єри, які перевернуть ваше уявлення про комфорт. Усе вище згадане ви зможете замовити за власним дизайном або скористатися послугами професійних дизайнерів. Салон «Фенікс» – мистецтво створювати інтер'єри. Вулиця Робоча, 148.